Ще одне питання, яке ми сьогодні хотіли поінформувати громадськість, це забезпечення соціального захисту населення, зокрема, здійснення виплати і доставки пенсій та соціальних допомог, а також житлових субсидій. Хочемо поінформувати, що на сьогоднішній день близько 2/3 одержувачів пенсій та соціальних допомог отримують її за допомогою перерахунки на банківські картки, тому для цих громадян жодних змін у механізмах і термінах отримання відповідних виплат не відбувається. При цьому майже 1/3 одержувачів пенсій та соціальних допомог, особливо маломобільних категорій, отримує їх через Укрпошту, зокрема шляхом доставки безпосередньо додому. Наразі такі виплати також здійснюються відповідно до визначених графіків. Працівники Укрпошти працюють у звичайному режимі роботи. При цьому у зв'язку з наближенням термінів оплати житлово-комунальних послуг, що традиційно відбувається близько 20-го числа кожного місяця, у інформаційному середовищі наразі з'являються інформація про певні питання надання житлових субсидій та пільг. Зокрема, розповсюджуються в засобах масової інформації дані про те, що у разі, якщо одержувач субсидії або пільги невчасно оплатив житлово-комунальні послуги, то він фактично втрачає право на відповідні види соціальної підтримки. Хочемо спростувати цю інформацію і заспокоїти громадян, які одержують пільги і субсидії. Оскільки рівень оплати за житлово-комунальні послуги і наявність або відсутність заборгованості не впливає на право отримання пільги або житлової субсидії протягом терміну їх отримання, тобто до завершення поточного опалювального сезону. Наявність простроченої понад 2 місяці заборгованості впливатиме на право одержання житлових субсидій на наступний період їх отримання, що визначатиметься аж з травня 2020 року. Таким чином важливо, щоб власне у травні поточного року у одержувачів пільги субсидій була відсутня прострочена понад 2 місяці заборгованість. Уточнюю, що це наразі борг, який буде у громадян станом на травень 2020 року за спожиті послуги у лютому місяці поточного року. При цьому звертаємо увагу, що для оплати житлово-комунальних послуг не обов'язково особисто відвідувати відповідні відділення банків та Укрпошту, утворюючи черги та скупчення людей. На сьогодні існує декілька варіантів оплати послуг, які дозволяють зробити це дистанційно, зокрема використовуючи особисті кабінети, інтернет-банків і взагалі мережу інтернет. Звертаємося до рідних і близьких пенсіонерів, осіб похилого віку, маломобільних категорій населення з проханням допомогти вашим бабусям, дідусям, татам і мамам розібратися та оплатити комунальні послуги по можливості без відвідування закладів банків та відділень Укрпошти, або зробити це за них. Хочемо звернути увагу, що для самотніх громадян, які перебувають на соціальному обслуговуванні у територіальних центрах соціального обслуговування, допомогу із оплатою рахунків за житлово-комунальні послуги нададуть соціальні працівники, які надають відповідні соціальні послуги таким громадянам. Міністерство соціальної політики вже надало відповідні завдання органам виконавчої влади та органам місцевого самоврядування для організації такої роботи. Хочемо звернути увагу, що кожен громадянин, який є поважного віку, який потребує додаткової уваги від держави, буде забезпечений такою увагою шляхом відвідування таких громадян соціальними працівниками, і це буде здійснено у встановленому порядку. У крайньому разі, за неможливості здійснити оплату комунальні послуги, власне, такі соціальні працівники допоможуть самотнім громадянам похилого віку. Не залишайте, будь ласка, без уваги ваших рідних, особливо старшого віку, цікавтеся по можливості їх самопочуттям і станом здоров'я. На сьогоднішній день хотіли б звернути увагу також на відповідальність органів місцевого самоврядування і органів виконавчої влади щодо організації роботи місцевих органів соціального захисту населення щодо надання такої допомоги громадянам. Дякую. Питання, будь ласка.